Російська Федерація зібрала резерви на Донеччині. На Бахмутському напрямку окупанти вже два тижні невпинно атакують, інформують у сухопутних військах ЗСУ. За словами речника командування Володимира Фітьо, російські загарбники намагаються повернути втрачені позиції. Щоденно наші захисники відбуваються з десяток атак тільки на цьому відтинку фронту. І українські війська просуваються на лівобережжі Херсонщини. Біля Кринок тривають бої. Таку інформацію наводять фахівці Інституту вивчення війни. Експерти проаналізували ситуацію та вважають, що ЗСУ продовжили операції на східному березі Дніпра. Російські військові блогери стверджують, що українські сили розширили зону свого контролю в західній частині Кринок. Водночас окупанти застосовують санцепьоки та продовжують завдавати ударів термобаричними боєприпасами по українських силах. Також ворожі військові блогери кажуть, що сили оборони атакували в напрямку Пойми та Піщанівки. Пілоти 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» управляють дронами з неймовірною точністю, завдаючи ворогу нових ударів кожного дня. На те, як працюють захисники, ми побачимо далі. У 28-й бригаді ЗСУ внаслідок операції птахів Мадяра ліквідовано десятки загарбників, ще сотню було поранено. Про це повідомив командир групи аеророзвідки Роберт Броуді. За словами воїна, у противника є втрати серед командного складу. Сама операція Сил оборони прийшла ще в неділю, 19 листопада, у день ракетних військ та артилерії РФ. Прямо в момент урочистого нагородження 810-ї бригади морської піхоти армії РФ, як каже Мадяр, саме місце на узліссі було ретельно підготовлене та замасковане росіянами, однак це їх не вберегло. І до наступної новини. Між тим, у соцмережах вже показали відео цього моменту прильоту у Хаймарс по Старобешеву, де проходить святковий концерт на честь нагородження 810-ї бригади морської піхоти Росії. Всього в результаті прильоту було ліквідовано близько 25 військових Російської Федерації, а також їх посібників. Поранених близько сотні. І погода вносить свої корективи в плани боротьби з окупантами. Земля фактично перетворилася на багнюку, тяжко пересуватися і в окопах. Який тернистий шлях до нашої перемоги, подивіться далі. Що за то красиво? Опа. Грязь. Люблю грязь. Обожаю грязь. Целый день бы так ходил. За тащи деньги платят. Ну а далі можемо побачити майстер-клас по утилізації ворога від гострих картузів. За 4 місяці вони спалили ворожої техніки на понад 40 мільйонів доларів. Призрак, давай.